Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Інформаційні підсумки 12 квітня вже готові до вашої уваги. Нині про таке. Відшукати справедливість, права людей з інвалідністю. Виправитися, пробація в дії. Заклик на службу, призов триває. Плідна співпраця, консорціум університетів. Дитяче серденько живи, благодійна акція. Впродовж доби 11 квітня збройні формування Російської Федерації 20 разів обстріляли позиції підрозділів об'єднаних сил. При цьому 4 рази застосували заборонене мінськими домовленостями озброєння. Один український військовий загинув, ще 8 військовослужбовців отримали поранення. У прештабі додали, що за даними розвідки 9 окупантів було знищено, ще 8 поранено. Від початку поточної доби ворог двічі обстріляв позиції наших захисників у смузі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» у районі села Піщевик та у районі населеного пункту Чермалик. Україна опинилася під загрозою реваншу проросійських сил. Ініціативна група «1 грудня», в якій об'єдналися представники української інтелігенції, виступила з заявою. Моральні авторитети нації заявили про свою підтримку президенту Порошенку і підкреслили – країна стала жертвою інформаційної війни. Біля воріт України – російський троянський кінь. Так, представники української інтелігенції висловилися про нинішні президентські вибори. Моральні авторитети нації переконують, загроза реваншу проросійських сил надзвичайно висока, а країна стала жертвою інформаційної війни. Це нагадує троянського коня, який дуже привабливий, який стоїть при воротах. І якщо ми його впустимо, то потім те, що було приховане, вивалиться. Це потім піде в атаку. Я маю дуже серйозні підозри, що насправді пан Володимир Зеленський уособлює, чи верніше не він уособлює, а за ним стоять ті сили, які хочуть цілковитого реваншу в Україні. А я цього не хочу. Представники ініціативи 1 грудня заявили про свою підтримку українському президенту і пообіцяли йому в другій каденції багато конструктивної критики, а також закликали українців єднатися і не допустити хаосу в країні. Президент же підкреслив, за свободу і розвиток країни боротиметься разом з усіма патріотами. Бо дехто вважає, що зараз в ці часи можна сісти і спокійно відсидітися. А що це буде мені для мого рейтингу, для мого сприйняття, для мого всього? Ми маємо чітко сказати, нічого не буде. Щоб ми програємо цю битву, не буде нічого. Тому що битва за Європу – це битва за свободу, на яку зараз іде наступ. Битва за Європу є битвою за демократію. Зараз країна потребує, щоб ми об'єдналися і перемогли. Сьогодні ми маємо захистити українську державу, сьогодні ми маємо захистити українську армію. Вибачте, сьогодні ми маємо захистити українську мову. І вибачте, ми маємо захистити українську церкву, яка кожен із складових наших змін зараз знаходиться під величезним ризиком. І ми маємо про це постійно пам'ятати. Права людей з інвалідністю на пільгові перевезення автотранспортом відстоює свалявчанин Василь Шателя з 2016 року. Маючи посвідчення інваліда другої групи, чоловік і досі їздить автобусом за повну вартість квитка. А як же Конституція України, Конвенція про права інвалідів, закони? За 3 роки судової тяганини право на пільги чоловік довів. А от хто його реалізовуватиме, досі не зрозуміло. Наразі справа в апеляційному суді. 11 квітня розглядали заяву Василя Шетелі щодо роз'яснення, хто має відповідати за порушення прав інвалідів. Хочете їздити – купіть собі автобус. Таку відповідь отримав інвалід другої групи Василь Шателя з міста Свалява, коли намагався за посвідченням купити квиток по пільговій ціні. Перевізники мотивують – держава не компенсовує. Громадська організація «Закарпатська асоціація перевізників» відмінила пільги за проїзд інвалідам і пенсіонерам на пільговому проїзді по автобусному перевезенні. Згідно законів про транспорт і основи соціальної захищеності інвалідів, ніхто ці закони не відміняв, бо ви знаєте, що закони може тільки відміняти Верховна Рада і президент. Суди, апеляції, зміна суддів, адвокатів, знову суди і апеляції. Судова тяганина триває вже 3 роки. За цей час Василь Шетеля довів, що права його були порушені, отримав компенсацію 1000 гривень, проте й далі продовжує їздити автобусом за повну вартість. Я правий,
Але вони не вказали, а хто ж має виконувати це рішення суду? Хто ж має тоді виконувати? Якщо, бо то говорить, що Закарпаття – це не їх відношення. Перевізники то говорять, що це не їх, то не вказав. І сьогодні ми знову звернулися до суду, щоб роз'яснили, хто має виконувати рішення суду. Представники ПрАТ «Закарпаттавтотранс» на засіданні апеляційного суду не з'явилися, проте справу розглядали. Ухвалив задоволення заяви Шателя Василя Юрійовича про роз'яснення постанови апеляційного суду Закарпатської області від 16 липня 2018 року у справі за позовом Шателя Василя Юрійовича до приватного акціонерного товариства «Закарпаттавтотранс» про відшкодування матеріальної моральної шкоди відмовити. Зауважуємо, що треба читати постанову, і там все написано і сказано. Дуже дивує їхнє рішення, відмови нам у заяві про роз'яснення судового рішення. Апеляційний суд, на жаль, цього не зробив, просто обмежився фактично формальним розглядом справи і відмовив нам у задоволенні заяви. Ми вважаємо такі дії суду беззаперечно незаконними. Тож наразі з'ясувати, хто має бути належним відповідачем, не вдалося. Адвокат запевнила, після отримання ухвали суду подаватимуть касаційну скаргу до цивільного касаційного суду. Василь Шетеля каже, здаватися не збирається, адже відстоює не тільки свої права на пільги, а й усіх людей з інвалідністю. Газ, що постачається споживачам в Ужгороді, відповідає стандартам. Такі результати перевірки, яку нещодавно провели фахівці державного підприємства Івано-Франківський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації. За процесом відбору закарпатці мали змогу спостерігати в онлайн-форматі. Відповідно до отриманих даних, природний газ, який потрапляє до споживачів в Ужгороді, відповідає стандартам та знаходиться в допустимих параметрах відповідно до кодексу ГРМ. Президент запустив антикорупційний суд – унікальний орган судової влади, аналогів якому немає в усьому світі. Петро Порошенко призначив суддів, які проходили ретельний відбір українськими та іноземними експертами. 38 служителів Феміда вже склали присягу. Сам суд запрацює дещо пізніше. Наразі для нього готують приміщення і оснащення. Проте віднині можна сказати, що створення системи антикорупційних органів завершено. Вищий антикорупційний суд є повністю незалежним від держави і братиме на розгляд справи корупціонерів найвищого рівня. Минулого року, ухвалюючи профільний закон про Вищий антикорупційний суд, ми твердо вірили, що цей суд не тільки посилить судову систему. Суд стане справжньою опорою для нашої держави в надзвичайно важливій і чутливій сфері. Сфері боротьби з корупцією. І через зміни профільного законодавства в Україні працюють європейські стандарти судочинства. Ми вдосконалюємо кримінальний процес, використовуючи найкращі світові практики. Насамперед, практику Європейського суду з прав людини. Три спроби тютюнової контрабанди припинили цими днями прикордонники Мукачівського загону. На ділянці відповідальності відділу прикордонної служби ділове військовослужбовці мобільної застави спільно зі своїми румунськими колегами завадили переміщенню 6 пакунків з цигарками та затримали 2 громадян України у гідрокостюмах. Затриманими виявились 22-річний житель села Білин та 20-річний житель села Кваси Рахівського району. Ще 2 спроби тютюнової контрабанди виявили прикордонники спільно з митниками у пунктах пропуску на кордоні з Угорщиною та Румунією. Через КПП «Дзвінкове» в автомобілі «Фольксваген» потай від правоохоронців намагався провести 50 пачок цигарок 21-річний громадянин України. Чоловік запакував тютюновими виробами спеціально виготовлений сховок в акумуляторній батареї. А у пункті пропуску «Дяково» під час спільного прикордонно-митного огляду автомобіля «Сіат», яким на виїзд з України прямував громадянин Румунії, було виявлено 100 пачок сигарет. 54-річний іноземець пробував приховати тютюн у пластмасовій каністрі. Тютюнові вироби вилучено. На Закарпатті при спробі покинути країну затримали чоловіка, який перебував у розшуку за підозрою у збуті наркотичних речовин. Днями поліцейські та прикордонники пункту пропуску Великий Березний затримали 35-річного жителя села Сокирниця Хустського району, який мав намір виїхати за кордон і таким чином втекти від відповідальності за скоєні злочини. Тривалий час чоловік переховувався від правоохоронців. Наразі у справі триває слідство у рамках кримінального провадження, відкритого за статтею 307 Кримінального кодексу України.
Станом на 1 квітня цього року на обліку в територіальних підрозділах філії Центру пробації перебуває 1680 засуджених осіб, серед яких 55 осіб – це неповнолітні і ще 140 – це жінки. Варто додати, що пробація – це виконання покарання засудженого, але без ізоляції від суспільства. Більше у сюжеті наших журналістів. Соціально-виховна робота – основна діяльність органів пробації, щоб засуджений зміг виправитися, але без позбавлення волі. Це навіть економічно вигідно для держави. Саме спеціалісти цієї служби дають суду характеристику обвинуваченого. Однак є й такі, які ухиляються навіть від пробації. Ми відносно них направляємо відповідні матеріали до суду, і суд ухвалює рішення про скасування їм іспитових строків. Тобто це говорить про те, що пробація – це не можливість уникнути покарання. Пробація – це можливість… Це більш гуманний підхід до виконання покарання. Тільки на Ужгородщині за поточний рік 7 осіб звільнили від відбування покарання з іспитовим терміном. Люди, які не ходять на реєстрацію або вчиняють адміністративні правопорушення протягом іспитового строку, орган пробації направляє до суду подання про скасування звільнення від відбування покарання з випробуванням. З них одному відмовили, суд відмовив, трьом задоволив. На обліку на Закарпатті таких є понад 1600 осіб, серед яких 55 – це неповнолітні та 140 – жінок. Найбільша категорія людей, з якими спеціалісти проводять виховну роботу – це засуджені, звільнені від відбування покарання з випробуванням. Таких майже 1500 осіб. На обліку є і правопорушники, на яких накладені адміністративні стягнення. Це, зокрема, 30 осіб, на яких накладено стягнення у виді громадських робіт, та 72 порушники, на яких накладено стягнення у вигляді суспільно-корисних робіт. Протягом 2019 року підрозділами з питань пробації загалом отримано вже в Закарпатській області 296 ухвал суду щодо підготовки до судових доповідей стосовно обвинувачених. На Закарпатті чи не найменший рівень повторного скоєння злочинів – всього 2%. Державне підприємство «Документ» призупинить роботу з 27 квітня до 2 травня, тому українці не зможуть отримати біометричні паспорти у цей період з технічних причин. Прес-служба підприємства повідомила, що усі центри «Паспортний сервіс» перестануть оформлювати і видавати біометричні документи з 17.00 27 квітня, проте вже з 8.00 2 травня усі центри відновлять свою роботу. Окрім закордонних паспортів, українці не зможуть оформити і ID-картки та вид на тимчасове та постійне проживання. Водночас оформлення довідок про несудимість, страхування, апостилювання буде здійснюватися в штатному режимі. На початку травня в Польщу можна буде потрапити безпосередньо із Закарпаття. Протягом 5 днів працюватиме пішохідний перехідний пункт пропуску Лубня-Волосате. У відкритті тимчасового КПП із польського боку планують взяти участь маршалок Сейму Марек Кухчинський та міністр інвестицій і розвитку Єже Квічинський. Захід має на меті вивчити потенціал туристичного потоку між двома прикордонними регіонами, долучитися запрошують жителів та гостей Закарпаття. КПП працюватиме з 1 до 5 травня з 8.00 до 20.00 за київським часом. Перетин кордону за біометричним паспортом або шенгенською візою. Спонтанні дебати. Президент поспілкувався з Володимиром Зеленським у студії телеканалу «1+1», що належить олігарху Ігорю Коломойському. Щоправда, Зеленський не прийшов і навіть відмовився виходити на відеозв'язок. Проте вдалося поговорити з ним телефоном. Опонент Петра Порошенка не впорався з емоціями і кинув слухавку. Зв'язок відновлено. Володимир Олександрович, я не цікавлюся вашими пересуваннями. Це ваша приватна або державна справа. Я сьогодні запросив вас на дебати. Якщо ви зараз знаходитесь за межами Києва, я це з розумінням сприймаю. І наголошую на тому, що сьогодні вашій команді була поставлена позиція, що в останню неділю, коли ще можна проводити дебати, вас на стадіон, який ви визначили, 14 числа о 14 годині запросили на дебати. Зустріч у вас, наскільки я розумію, завтра. У вас буде час, повернутися до Києва. Вас чекають мільйони. Ну, слухайте, у вас погано. Ні, я не закінчив. Тому майте терпець послухати мене. Зараз закінчив я. 19 числа на НСК Олімпійський. Крапка. Вас? До побачення. Крапка та крапка. Дорогі стадіон друзі. Так.
Весняний призов у місті Виноградів і Виноградівському районі вже розпочатий. До районного військового комісаріату прибувають юнаки, аби долучитися до лав військових. Про позитивну тенденцію призову 2019-го та про проблеми, з якими найчастіше зіштовхуються в комісаріаті, знає Ірина Грабко. У нас розпочалася і продовжується станом на сьогодні призовна кампанія «Весна 2019». Значить, підлягають призову у нас юнаки, яким на момент початку призову виповнилося 18-27 років. Згідно указу президента, у нас призиваються юнаки, яким виповнилося 20-27 років. Але ті, які виявили в добровільному порядку піти служити на строкову службу, вони також, я як військовий комісар, не маю права їм відмовити. Прибувають юнаки і у добровільному порядку, каже військовий комісар. Вони проходять медичну комісію та призначаються в команди. Є позитивна тенденція щодо покращення комплектованості з кожним роком. Тобто люди вже привикли до тої думки, яку ми постійно озвучуємо і будемо озвучувати і доводити до населення України, що згідно указу президента військовослужбовці строкової служби в зону ООС не направляються. Це на жорсткому контролі і керівництва держави, і керівництва Міністерства оборони. В зону ООС військовослужбовці строкової служби можуть направлятися тільки за власним бажанням після підписання контракту. А от щодо планових завдань, то Сергій Зайкан каже, вони приблизно такі самі, як були і під час останнього призову, тільки наразі зміни чекають по датам відправок. Є зміни по датам відправок у зв'язку з другим туром виборів президента України. Тобто керівництво дало можливість призовникам, вже навіть які призначені в команду, які будуть призначені в команду, зробити свій вибір ще по місцю прописки, реєстрації. І вже з 22-23 квітня у нас розпочнуться поставки в команди і призначення людей. Серед проблем, з якими зіштовхуються і не тільки у Виноградові, це ухиляння від проходження військової служби. Підполковник наголошує, на таких громадян чекає адміністративна та кримінальна відповідальність. З моменту виходу указу президента, він підписаний був 30 січня 2019 року, розпочатий призов у нас 1 квітня. Тобто особи призовного віку, призовники, не повинні чекати повістку в себе вдома. З моменту виходу указу президента протягом 10 днів вони повинні самостійно прибути у військовий комісаріат для проходження медичної комісії. Всі громадяни України призовного віку, які підлягають призову і не прибудуть у військовий комісаріат, значить, будуть притягнуті до адміністративної, а згодом до кримінальної відповідальності, якщо випадок неприбуття по повісті буде повторюватися. Тож наголошують, аби не порушувати закон та не нести потім відповідальність, варто вчасно прибути до установи. В Україні невдовзі відзначатимуть нове свято. Йдеться про День свободи совісті і віросповідання. У цей день українці мають вшановувати тих, хто став жертвою за релігійною ознакою. За словами голови Інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича, комуністичний режим провадив репресивну політику проти українців. Репресії не обмежувалися тільки національним чи соціальним чинником. Був ще й чинник релігійний. Їх намагалися знищити за їхні віросповідання. Жертвами ставали фактично всі віросповідання. Мовиться про українську православну церкву, українську греко-католицьку церкву, про протестантів, іудеїв, мусульман. Він додав, що поки конкретну дату для цього дня не обрали, проте дискусії тривають і незабаром в Україні все ж відзначатимуть День свободи совісті і віросповідання. Найдорожче приготувати борщ в Україні – на Закарпатті. Обійшов наш регіон у рейтингу навіть столицю. Асоціація постачальників торговельних мереж традиційно порахувала, в якому регіоні найдорожчий і найдешевший борщ за даними офіційної статистики. У нашій області приготування традиційного супу обійдеться в 109 гривень 10 копійок. Наступний у рейтингу Київ – там борщ обійдеться в 105 гривень 70 копійок і замикає топ-3 Харківська область – 105 гривень 10 копійок. Найдешевший борщ на Тернопільщині – 91 гривня 80 копійок. Співпраця університетів та місцевих громад у реалізації спільних проєктів –
ініціатив. Така тема міжнародного консорціуму університетів, який вже вчетверте організували в УЖНУ. Участь у розширеному засіданні цього року взяли представники вишів як українських, так і закордонних органів самоврядування, аби обговорити вектори міжінституційної співпраці у сферах академічної мобільності, наукових досліджень, технологічних розробок та інновацій, підвищення конкурентоспроможності у національному та міжнародному масштабах. Захід не оминули і наші колеги. Півсотні представників 15 університетів – не тільки з України, а й Словаччини, Чехії, Угорщини, Румунії, Хорватії – та органів самоврядування зібралися у ректораті УЖНУ на розширене засідання міжнародного консорціуму університетів, аби обмінятися досвідом співпраці закладів вищої освіти і місцевих громад у реалізації спільних проєктів та ініціатив. І всі ми зацікавлені в тому, щоб ця співпраця була на якнайвищому рівні, тому що не секретом є те, що привабливість університетів визначається в тому числі і привабливістю регіону і міста, де ви живете, а відповідно привабливість міста і регіону, вона визначається в значній степені тим, які університети там працюють і наскільки університети активно працюють і ефективно працюють із міською владою. Меморандум про співпрацю УЖНУ та Ужгородською міською радою підписали у 2018 році. Вже є спільні напрацювання. Це стажування студентів Ужгородського національного університету у Ужгородській міській раді з майбутнім отриманням першого робочого місця у розробці стратегії розвитку міста до 2030 року. У літній університет, де також майбутні студенти, а зараз ще учні наших земносвітніх шкіл, мають можливість ознайомитися з вищим навчальним закладом Ужгородського національного університету і де отримати дійсно якісну освіту. І чи наше завдання полягає в тому, щоб зупинити відтік молодих людей. Якщо раніше класичні університети займалися лише продукуванням знань і підготовкою фахівців, то у сучасному світі заклади вищої освіти реагують на потреби суспільства, економіки, місцевих спільнот. Досвідом співпраці з владними структурами поділилися і закордонні гості. Мерія Сучавська, наприклад, і Сучавська повітова рада навіть фінансують певні наші проєкти. Проєкти в галузі наукових досліджень, але більше проєкти для студентів, для викладачів, ті, що зорієнтовані на розвиток місцевої спільноти, для вирішення певних екологічних проблем, певних соціальних проблем, певних культурних проблем. Це вже четверте засідання консорціуму університетів. Нагадаємо, перша конференція відбулася 23 квітня 2015 року. Зараз партнери УЖНУ – 18 закладів вищої освіти. Основна мета – це знайти хороших міжнародних партнерів. Тому що навіть якщо говорити, наприклад, про якісь проекти міжнародні, то на сьогоднішній день відомо, що наукові або соціальні проекти міжнародні, вони реалізовуються і не одним університетом ніколи. Реалізовуємо декілька проєктів транскордонних, а також проєкти вже Європейської спілки, куди долучається наша країна Україна. Ми маємо разом із членами консорціуму. Ми дуже-дуже задоволені. Крім реалізації спільних транскордонних проєктів, освітні заклади співпрацюють у сферах академічної мобільності, наукових досліджень, технологічних розробок та інновацій, підвищення конкурентоспроможності у національному та міжнародному масштабах. Детальніше про обмін досвідом університетів у підсумковій програмі «7 днів». У Хусті вкотре об'єднали зусилля заради здоров'я дітей. Тут пройшов міський фінальний етап 14-ї за рахунком акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» під гаслом «Дитяче серденько, живи», у якому традиційно взяла участь майже сотня тутешніх студентів-волонтерів. Як хустяни долучалися до акції – у сюжеті далі. Вже четвертий рік поспіль Хуст активно долучається до збору коштів, які йдуть на потреби хворих у краї дітей. Цього року місто і, зокрема, студентська молодь долучилися до акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», що проходить під гаслом «Дитяче серденько, живи». Щороку у квітні в Україні проходить акція від благодійного фонду «Серце до серця». Цього року вже 14-та акція. До неї активно залучаються студенти нашого міста, адже в нас на території міста діють 17 вищих навчальних закладів. Цього року кошти збираються саме у кардіологічне відділення дитячої обласної лікарні у Мукачеві. Сьогодні у нас проходить фінал всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Перший етап у нас пройшов по навчальних закладах, другий – фінальний на рівні міста. Мета нашої акції – допомога дітям.
діткам, які мають проблеми з серцем, вади серця. Ми стараємося якнайбільше зібрати коштів саме такою метою, як концертна програма, кава, чай. Це вже для нас є традицією кожного року. Люди підходять, так само у нас міряють тиск. Ну і дуже сподіваємося, що цього року результати нам у нас будуть такі хороші, як і позаминулі роки. Участь у благодійній акції взяла майже сотня студентів-волонтерів. Таким чином, дехто виступав на головній сцені, а хтось ходив міськими вулицями і збирав гроші у скриньки допомоги, виготовлені власноруч. До прикладу, Аліна – незмінна ведуча заходу. От вже 3 роки дівчина пише сценарії, підбирає талановиту молодь для виступів. Каже, любить це робити, поза як переслідує високу мету – допомогти дітям. Це для нас дуже велике значення має, тому що я думаю, що ми всі можемо допомогти комусь, а особливо діткам. Тому що ця акція «Серце до серця», ми збираємо гроші на обладнання завжди у дитяче відділення, у дитячу обласну лікарню. Саме тому, думаю, що це просто є невідкладне, і це кожен має до цього долучатися. Ніколи не здаємося, і кожного року залучаємо багато і більше студентів. Небайдужі люди сходились на заклики молоді зі сцени і цікавились благочинною подією. Так і самі ставали її частиною. Напевно, волонтер – це людина, яка безкорисливо може допомогти, але це не може бути просто так людина. Це має бути, напевно, поклик серця. Але це є обов'язок кожного. Поклик серця, але обов'язок кожного. Знаю по собі. За підсумками минулого року, як ми знаємо, Закарпатська область була в трійці лідерів. Було зібрано 493 тисячі гривень, перераховано в Мукачевську лікарню, у відділення для дітей з вадами слуху. Ми надіємося, що сьогодні хустяни підтримають, візьмуть активну участь також. Добра справа таки торкнулася багатьох і цього року. У Хусті під час її проведення спільно вдалося зібрати близько 17 тисяч гривень. На Закарпаття прийшла справжня весна. Про це сповіщає цвіт сакури. Хоча мукачівці мали змогу насолодитися квітом японської вишні ще в лютому, завдяки так званій шаленій сакурі, пік цвітіння прогнозують найближчими днями. Вона росте не лише в Японії, але й на Закарпатті. Вона – це сакура. Сезон милування квітами, що японською зветься ханамі, офіційно відкритий. Мені подобається, що сакуру зробили ізюминкою нашого міста, і я не думаю, що сакур буває багато. Сам цвіт сакур – то взагалі красота. Весна приходить, дуже красиво. Тільки прогулянки з внуками, з колясками. Традиційно період цвітіння сакури припадає на другу половину квітня і триває приблизно тиждень. Але залежно від погоди ці дерева можуть розбуятися і раніше. Цвітіння сакури все ж таки показує пробудження весни, правда? Існує легенда, що дерева з ніжно-рожевим цвітом потрапили на Закарпаття завдяки японцям. Вони їхали з візитом до австрійського імператора Франца Йосипа І і в подарунок везли саджанці сакури. Але за офіційною версією, сакура була завезена в Ужгород у 1923 році. Саме тоді, коли чеська влада активно розбудовувала мікрорайон Галагів, сьогодні центр Ужгорода. Так японська вишня прижилася в м'якому кліматі Закарпаття і стала його візитівкою. Я нещодавно приїхала з Німеччини. Навіть в Німеччині знають про сакуру, є фото, Мукачево. Все. Місто мені дуже подобається. Я сама якби з Львівщини. На Львівщині немає, а місто зараз дуже гарне в нас, дуже красиве. Одне з найкращих місць ханамі в Мукачеві – вулиця Маргітича. На вулиці Ужгородській розташована алея з сакурами довжиною 1300 метрів. А от на площі Федорова є сакура, яка вже встигла відцвісти. За свою аномальну поведінку це дерево називають скаженим. Його цвіт можна побачити навіть узимку в люті морози. Мені дуже подобається назва сакури – скажена, як би її не називали, і біля неї найбільше фотографій. Я тут в школі працюю, дітей вожу на екскурсії, ми дивимося сакури. Мукачево – це дуже красивий город, і от фонтан, до речі, був. Сезон милування сакурою до болю короткий, але яскраві враження від нього залишаються надовго – до наступного цвітіння.
Таким було останнє повідомлення п'ятниці, 12 квітня. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Хто вкрав сейф? Судове рішення. Змагалася юнацька спартакіада. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Для вас працювала Яна Шершун. На все добре.